Як зазначають у наглядовому відомстві, йдеться про факти зловживання при використанні бюджетних коштів, що їх виділили на підготовку до Єврочемпіонату. Заступник прокурора Львівської області Андрій Палю говорить, фінансові махінації виявили за результатами правозахисної роботи та низки ревізій, що їх здійснила Державна фінансова інспекція. Порушення виявлялися як по ремонту доріг в Львівській області, так і будівництва і аеропорту, і стадіону. На даний час по цих кримінальних провадженнях проводяться першочергові слідчі дії, процесуальні прокурори здійснюють процесуальне керівництво, дають відповідні письмові вказівки, і крім цього, всі ці кримінальні провадження знаходяться на контролі в прокуратурі області. Нагадаємо, впродовж першого кварталу цього року прокурорські слідчі провели 106 перевірок з питань дотримання законодавства у бюджетній системі. За їхніми результатами розпочато 29 кримінальних проваджень.